Понад 400 сімей, які втратили житло через війну, зможуть отримати нове в селі Тарасівка на Київщині. Там коштами благодійників будують великий житловий комплекс для українців, постраждалих від російської агресії. Як перші родини заселяються в нові домівки, бачила моя колега Ірина Марків. Американське поселення в українському селі. В Тарасівці на Київщині відкрили містечко для родин, які втратили житло через російську збройну агресію. За рекордні 4,5 місяці звели містечко Хансена, назване в честь добродія зі США Делла Лоя Хенсена, який підтримав проєкт фінансово. Ми разом проговорили нашу спільну мрію, бачення того, як має відбудовуватися Україна, яким має бути її майбутнє. Вирішили разом побудувати містечко. На сьогоднішній день ми вже відновились зі своєю командою, зі донорами, з фондами, з урядом, президентом більше 13 тисяч об'єктів. Одного дня просто народилася така ідея допомогти не тільки людям, у яких є свої власні ділянки землі, а також людям, які приїхали з окупованих територій. Те, що ви бачите сьогодні, це початок, це не кінець будівельного цього проєкту. Ключі від омріяних квартир отримали сьогодні 80 родин. З Маріуполя, Херсонщини, Луганщини, Бахмута. І це тільки перша черга. Загалом буде побудовано 432 квартири в зблокованих будинках. А ще басейн, клабхаус і школа. Всі будинки цегляні і устатковані усіма необхідними меблями. Ми поспілкувалися з родиною в 4 покоління, яка тікала з Сєвєродонецька. Бомби, снаряди. Ми в чому стояли і побіжали. Побіжали і уїхали. Їхали, не знали куди. Ми такі благодарні вам, що я вам не можу передати. Це сон. Досі родина мешкала в Дніпрі, а зараз у 4-кімнатному дуплексі на 100 квадратних метрів. Вітальня і 3 спальні. Кожній спальні двійне ліжко і одна з спален має двоповерхове ліжко для діток, санвузол, вітальня з кухнею разом, гараж для машини. Ну, все для життя. Тут є меблі, пральні машинки. Тобто, якщо ви подивитесь, все було збудовано так, щоб родина зайшла і починала жити. Навіть ми додали набор для борщу, щоб люди могли зайти і почати готувати і жити щасливо. Ми не очікували такого. Це таке, переповнює. Я просто написав все, що ми пройшли. І ви не повірите, мені на день народження моєї дочки вони позвонили. Я спочатку не повірив. Набір на другу, третю, четверту черги будівництва ще триває. Щоб подати до нас анкету, ви можете зайти на наш сайт toukrainewithlove.org і в розділі «Контакти» написати нам листа і запросити посилання на анкету. Ми з радістю її розглянемо. Ірина Марків, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.